Гармонізація національного законодавства України з Європейським Союзом – це одне із головних завдань Міністерства інфраструктури. Ми надаємо виключну увагу питанням законодавства в сфері дорожнього, залізничного, авіаційного, водного типів транспорту, а також перевезення небезпечних вантажів. Вже внесено 4 базові законопроекти в парламент, а саме – це експлуатація автомобільних засобів, залізничний транспорт, внутрішній водний транспорт, аудит безпеки доріг. Саме цими законами ми імплементуємо більше десятка європейських директив і регуляцій. Готується до подання низка наступних актів. Це по теж автомобільному транспорту, по небезпечних вантажах, по поштовому зв'язку. І я сподіваюся, що цього тижня вони будуть зареєстровані в парламенті України. І я сподіваюся, що наступний інфраструктурний день в парламенті України буде успішним. Хочу нагадати, що одну з частин цієї угоди буде підписано Арсенієм Петровичем Яценюком у 2014 році. І тоді ми взяли на себе зобов'язання, що ми повинні гармонізувати законодавство України і Європейського Союзу. Говорячи від фракції Народного фронту, можу вас запевнити, що ми підтримуємо ці законопроекти, тому адже вони імплементують угоду про асоціацію України з ЄС. Готовий говорити з нашими партнерами, впевнений про підтримку і фракції БПП, тому що разом ми створили коаліцію, разом ми делегували наших міністрів до коаліційного уряду і повинні нести разом цю відповідальність. Я вдячний спікеру парламенту Андрію Парубію за те, що він ввів таке поняття як тематичні дні. Це суттєво заглиблює депутатський корпус у проблему і думаю, що ближчим таким тематичним днем, коли будемо розглядати законопроекти інфраструктури, ми повинні прийняти ці законопроекти. Дякую.